Ну і про профілактичні заходи у світі фауни. Понад 3 тонни товстолобів, коропів та білих амурів випустили у Дніпро. У столиці відбулася акція «Дамо Дніпру нове життя». Перед зарибленням дно річки очистили підводні мисливці. Як усе було, бачив Олександр Таран. Підводні мисливці один за одним пірнають у Дніпро. Вони чистять річку перед зарибленням, виринають зі знахідками. Мусор, бутилки різні, банки, склянки. Сьогодні автоматно йшли. Прошлий раз гранату знайшли. Кілька разів на рік небайдужі кияни влаштовують акцію «Дамо Дніпру нове життя». Чистять дно річки, а ще прибирають сміття на березі. Планова акція по очистці водойома. Очищаємо берегову лінію і під водою. Чистка по раз 5 в год. Починаємо з весни, підготувати пляж, щоб можна було безпечно пускати дітей відпочити в воду. Це важливо дбати про навколишнє середовище, про людей, які навколо тебе, не забувати. Якщо ти залишиш сміття, то наступна людина прийде і побачить, ну, буде зла, така знервована. Згодом приїздить вантажівка з 3 тоннами риби. Люди з обох боків беруться за чорний брезент, по якому випускають у воду товстолобиків, коропів та білих амурів. З цікавістю за процесом зариблення спостерігають діти. Я побачив зариблення, мені хотілося б ще сюди прийти, щоб участвувати в цій акції. Зазвичай Дніпро зариблюють 2 рази на рік. Щоб закупити 3 тонни риби, небайдужі кияни зібрали більше 90 тисяч гривень. Без зариблення, ну, років 20-30 і риби вже не буде в нашому Дніпрі. Зариблювати потрібно обов'язково. І чим більше, тим краще. Інакше Дніпро не виживе. Товстолобиків, коропів та білих амурів у Дніпро запускають не просто так, розповідає керівник рибоохоронного патруля. Білий амур і товстолоб, вони є природними біомеліораторами, які сприяють покращенню екосистеми водойм. Це риба дворічка, вона 2 роки. Звісно, товстолоб при сприятливих умовах виростає до дуже великих розмірів, понад 25 кілограм одна особина. Тому буде рости і фільтрувати воду. Після того, як товстолобів, коропів та білих амурів запустили у водойму, її ще тиждень посилено контролюватиме і захищатиме від браконьєрів рибоохоронний патруль. Олександр Таран, Валентин Стрельцов, 5 канал.